Такі бандеромобілі допомагають обладнувати волонтерський авторем батальйон Смілянської самооборони «Січ» та спілки ветеранів та інвалідів АТО. А у цих завзятих хлопців, виявляється, вже як рік з'явились надійні постійні помічники. Це працівники Смілянського шинобудівного заводу. Як тільки підприємство прийняло в своїх боксах волонтерський авторем батальйон, так і знайшлися заводчани, що могли щось виточити, зігнути, зварити чи сконструювати. Спільна робота завжди дає кращий результат. Разом трудились і над ремонтом та переобладнанням чергового пікапа для військових, що використовуватиметься для збивання дронів. Автівка до нас попала в не дуже справному стані. Скажем, требувала деяких замін деяких елементів, там тормозні диски та тормозні системи, супорта ремонтувалося, також ресори, декілька других елементів, які требували заміни, ремонту. Воно все виконане, відремонтоване. На нашу просьбу була виконана турель на території заводу. От спеціально, як ви бачите, турель під ДШК. Ну, це купити його було б дуже складно, а виконати, ну, завдяки нашим колегам по труду, скажімо. Ну, теж уже волонтерам. Волонтерам, так, да, тому що люди це зробили в неробочий час, безкоштовно, надалі завод надав матеріали, і можна було виконати на дану турель. І не тільки ту турель, але є такі речі, які просто ми на даний момент не можемо показати, бо вони закриті. Одним із заводчан, що долучився до волонтерської роботи, є Сергій Терещенко. Він сам колишній атовець, тож після поранення прагне бути корисним захисникам своєю працею. Добре слово за нашого самого такого активного помічника, нашого волонтера з заводу. Це Сергій, який нам допомагає різати оці всі конструкції, вигибати і доводить до такого вже робочого стану, скажімо, заготовки на матеріали. Дуже активно нам допомагає Сергій. Хочу сказати, що Сергій є також і воїном АТО, тому що він служив з 14-го року в АТО, там був і поранений, і травмований, але ж здоров'я йому не дозволяє йти на фронт, але ту нам допомагає дуже сильно, і ми дуже раді, що є отакі друзі, які нам допомагають. Яка мотивація? Ми захищаємо рідну землю, допомагаємо, чим можемо. Ну, тим більше з такими дуже добрими військовими, які до нас звертаються. В принципі, завжди будемо допомагати, поки буде можливість у нас. Ну, без цього ніяк взагалі. Треба тільки перемагати. А коли ви отримали поранення? В 17-му році. І це з того ж часу працюєте на заводі? Ні, не з того часу, деякий період лікувався. Mm-hmm. На заводі працюю трохи більше року. Mm-hmm. Тобто Олександр Сергійович дав шанс спробувати, спробував, сподобалось. Можна працювати і допомагати. Mm-hmm. Тобто ви встигаєте працювати, і волонтерити? Так. Це поєднуємо, а що робити? Ну, дякую вам за таку подвижницьку місію. Цього найкращого. Дякую. Сили вам і нас надалі творити. Допомагати є що, тому що я ще покажу, тут є ще автівки, в яких теж допомога буде також потрібна. Сьогодні пікап з кулеметом передали одній з військових частин, що дислокуються нині на території Сміли. Захисники подякували кожному, хто допомагав у підготовці техніки для захисту українського неба. Командир військової частини та військовослужбовці цієї частини, дякують щиро голові правління ПРАТ «Сміла Маш» Мірку Олександру за активну громадянську позицію, патріотизм та плідну співпрацю з військовою частиною 335 по забезпеченню виконання завдань за призначенням в умовах героїчного протистояння української нації російському військовому вторгненню. Разом ми переможемо! Слава Україні! Героям слава! Дякую вам! Дякую. Результат бачимо. Проведена велика робота. Ми вам вдячні. І волонтерській групі ПРАТ «Сміла Маш» Баркунову Миколі, Титаренко Володимиру, Мачуцькому Олександру, Терещенку Сергію, Терещенку Михайлу, теж керівництво та особовий склад військової частини щиро вдячні за надання необхідної волонтерської допомоги для виконання бойових завдань. Дякуємо вам. Волонтерам Смілянської самооборони «Січ»
Миколайчуку Джегошу, Кулінічу Андрію, Кулику Євгену і Прусу Денису за активну громадянську позицію, патріотизм та плідну співпрацю з військовою частиною по ремонту службового автомобіля для виконання бойових завдань. Дякуємо. Я хочу зі своєї сторони подякувати групі, так скажемо, волонтерській групі на чолі з паном директором за допомогу нашій справі, спільній справі. Це дуже суттєво, дуже важливо, що наш Смілянський завод нам так сильно допомагає, що матеріально, що є підтримка навіть в нашій території, яку ми використовуємо для наших волонтерських справ. Ми щиро дякуємо і дуже вдячні за ту допомогу, яку ви нам надаєте, а ми зі своєї сторони можемо надати допомогу нашим бійцям і до перемоги. Разом до перемоги. Дякую. Користуючись нагодою, хочу подякувати саме військовим, які боронять нашу державу, які воюють. І завдяки їм саме ми можемо спокійно жити, працювати, відпочивати. Тому великий їм поклін, повага, подяка. Також хочу подякувати Григорія з його колективом за те, що вони і вдень, і вночі, можна сказати, без вихідних роблять велику справу. Вони майже з металобрухту роблять ту техніку, яка їде на фронт, яка допомагає нашим військовим. Тому, в свою чергу, від імені колективу хочу сказати і пообіцяти, що ми будемо робити все, що від нас залежить, сприяти, допомагати в міру своїх можливостей, аби тільки якнайшвидше прийти до перемоги. Дякую. Дякуємо. Військовослужбовці техніку прийняли. Далі перевірять її вже під час виконання бойових завдань. А смілянський волонтерський авторем батальйон без роботи не залишиться. Зранку до ночі, без вихідних, у них тут кипить робота.